Привіт всім. Сьогодні стартували континентальні боси. Злиття на Утіора. От. І в цьому відео я покажу вам пачки на Віньяру. Це буде дві пачки. Одна для ВТП-гравців, в яких немає ще там флори з артом. Так от. Для новачків більше навіть, бо все-таки ФТП-гравці вони теж могли отримати флору і, скоріш за все, її мають. От. Це скоріше для новачків. Така команда. І так, Віндяра. Що в нас вона себе представляє? Що треба розуміти? От. Є правила певні. Одне з яких каже нам, що по одній цілі в нас повищена шкода на 50%. Добре. Від навичок. До речі, це важливо. Потім за кожне розсіяне посилення в боса отримує 25% атаки. Теж добре, на 15 секунд. Маємо це в голові, тримаємо. Так, тут у нас бачимо пасивка. Нам треба розсіювати щит. Якщо ми його не будемо розсіювати, бос взагалі з часом стане невразливим. Далі є дві навички у Віньяри. Перша якраз таки дає той щит, який нам треба розсіювати. От. А друга, точніше, до другої що йдемо, другі бонуси, інші бонуси від першої навички. Це посилення захисту і зменшення урону. Ну, тобто, якщо ми хочемо бити в період 10 секунд після 9-ї, нам треба, бажано їх розсіювати. От. Якщо пізніше, можна і не розсіювати. Тут ви вибираєте собі, як ви хочете. Далі. Ульта в одну ціль. Взагалі вона не страшна. Так, є і є. Що ми робимо? Перше, що нам треба. Так, розпочнемо з фрі-ту-плей команди, з команди для новачка. От, що нам треба? Нам треба цей персонаж, цей пірат, Броді. Заливаємо його книгами. Годинник не обов'язково. Якщо у вас в команді використовується отакий сет. От. Тоді годинник вам не обов'язково. Сет на підхіл. Саме на підхіл, не сет, який зменшує урон по команді, а на підхіл, коли в нас мало ХП. І отака річ дуже часто може вас рятувати. От, коли нас вбивають, ми ще виживаємо деякий час і можемо відхилитись і дати можливість нашим ДД нанести дамаг. Одягнений в захист, ОЗ захист, і важливо йому точності дати до 300. Там 260 це мінімум. Саме мінімум це 260. От. Далі по навичках я вкачав гілку, де продовжує свої посилення на 2 секунди. От. Тому що в нього є якраз таке посилення з бойового навику. З абсолютного навику. Так. На 6 секунд і от буде на 8. Якщо ми посилюємо талантом. Далі. Вілд. Це Дейн, боже, який Вілд. Моделька схожа, до речі, тільки там зимова, а тут така. Дейн. Чому він нам тут потрібен? Він з ульти знімає 2 посилення з боса. Бос якраз таки собі накладає, як ми пам'ятаємо, 2 посилення. От. І от Вілд з цим дуже добре справляється. Точність даємо йому. Я дав отакий сет, щоб ще й бафав атаку, тому що він накладає послаблення і трошки атаку. Шкоду по босу бафає. Не атаку, а саме шкоду по босу, що досить добре. Далі. Переходимо до наших дамагерів. Розташування, до речі, тут не важливе, головне, щоб Броді стояв попереду, а там ближніки потім підбігали. От. А так можна і поставити отак, якщо вам так зручніше. Далі. 3 ДД, які в нас.
Головний ДД це тональна. Одягаєте її по максимуму, як тільки можете собі дозволити. От, повинен бути кріт шанс 70%, бо вона ж собі набафає там. От 20%. Точніше 20% вона отримає просто так, а кріт урон вона набафає собі від союзників. Тому майте на увазі, що вам треба кріт шанс, щоб можна до кінця не добивати, але треба відсотків 60-70 зробити. Я зробив от таким чином. Шмот це в мене з Малінуса. Такий покращений. Таланти, до речі, не вкачені ні в кого. От перше, друге тільки вкачав. І все. Як і в саппорті, бачите, так і в цих в дикості. Ну, Броді вкачав, так. Броді вкачав. Далі. З основним ДД розібрались. Інший ДД фолі. Ну, просто одягнено отакий сет, щоб заливати дамаг, атака, кріт шанс, кріт урон. Наскільки там зберете, настільки зберете. Вийде крутого ДД з неї зробити, робіть. Не вийде, ну і ладно. От. Можете взагалі когось іншого поставити замість неї. Далі. До речі, можна і на розкол руку відьми можна дати. От. Я дав руку відьмі Ті. Ну, ви можете зробити по-іншому, можете поміняти їх місця, або взагалі Тію не ставити, поставити Недо або Бровіна, чи як його там. Теж буде нормально. От. Далі розкольщик. Теа, Тія. От. В неї 3 атаки, посилює собі атаку. От. І такий сет, який бафає додатково дамаг стихіями, тобто вогнем для нашої дикості. Аура. Кріт урона від фолі. Ну і давайте подивимось таймінги. Таймінги треба показати. От. У всіх ставимо перезарядку 18 секунд. Броді ходить на 10,5. Можна навіть 11 поставити. От. Тому що у нас на 9 секундів отримує щит бос, і треба, щоб він з ульти збив його. Цей щит. Слідуючий, точніше, у нас вводить Дейн. Він збиває оці посилення боса. Два бафи. Він їх збиває, накладає штраф атаки разом з цим. От. Далі. Після цього в нас ходить Тія. Вона накладає руку відьми на 12,5. Після цього ходить Тональнан. Б'є по руці відьми. І тільки після неї останньою повинна ходити фолі. У вас може бути це не фолі, хтось інший може бути. Але це має бути герой. Якщо всі герої вогню у вас, то це має бути герой, який носить оцей сет. Він має ходити останній. Є випадок, коли цей герой має ходити перший, але в цьому випадку, в даному, фолі ходить останньою. От. Так, давайте подивимося, як це працює. Прямо в бою покажу вам, як що виходить. Так, от вони б'ють. Щит отримує Міняра. А Броді збив щит. Дейн збив 2 посилення. Штраф захисту. І дамагери. Фолі ходить і всіх залила. Бачите, по чуть 10%. І Дейна залила, і Броді залила. Тобто, ну, і тому йому і годинник не потрібен. Я спочатку казав, що йому от чому він не потрібен. Другий цикл. Щити розбили. Дейн збиває посилення всі. Ну, це накаплюється, це не рахується, не знімаємо. От. І герої дамажать. Ну, а це команда така, вона там, не знаю, мільйонів 30-40 наб'є. Я не знаю, скільки вона наб'є, я до кінця не додивлявся. Але вона точно живе, ви спитаєте, а як вона живе? Ніхто не хілить, нічого не робиться тут, що як вона живе. А Броді, він отримує щит, коли отримує супротивник. І цей щит для нього дуже-дуже великий. Тобто, да, там є приписка від не більше, ніж якийсь там відсоток ОЗ героя, але подивіться, який це величезний щит. Це просто щит розміром з його ХП. Напевно, там і така і приписка 100% ХП. Тобто, бачите, Міняра його не пробиває просто. От.
А ще він собі посилює з ульти захист. От, він збиває щит. Бачите, значок захисту він собі посилив, захист. І якраз, якщо таймінг поставити, як в мене, шкала доходить, от він яра б'є. І вона б'є в захист. По ньому, да, вона його знімає, але якби дамаг він получає не настільки критичний, щоб померти. Тому він буде жити вічно. От, ну як вічно, ну, 5 хвилин точно. От. І ваша команда за цей час наб'є 22 мільйони і наб'є, я думаю, більше. Так, давайте ми перемотаємо, скільки вони там наб'ють, скільки наб'ють. І я вам покажу другу команду. От. Якою вже треба робити результат, ну, за 200. Так. Напевне, я не буду перемотувати, щоб я нічого не монтував. Отак, дивіться, як ви бачите, у нас залишається 2 хвилини до кінця бою. Набили 25 мільйонів. Зрозуміло, що ця команда наб'є. Скільки вона наб'є? Ну, 40 там, 45 наб'є. От. Може трохи менше, може трохи більше. Як почти, це дикість, вона рандомна. Ну, не менше 22. Тобто, ну, ФТП команду для новачка я показав. От. Навіть якщо тут будуть набагато гірші артефакти, все одно вони 22 наб'ють. От, це зрозуміло. Тому я просто зупиню цей бій з вашого дозволу. От. Ну, 30 мільйонів є. Хвилин 46 залишається. Так, і покажу вам команду вже більш тоді зовсім не ФТП. Оце вона, так. Тут в мене використовується танк не Броді, а Крісос. Тобто Броді теж буде точно так само танкувати, точно все те саме буде робити, що й робив. От. Але я використовую Крісоса тому, що він знімає посилення з боса з бойового навику. З бойового навику, ось. У нього 2 посилення в боса, Віньяри. Він робить 3 атаки, він 2 посилення знімає. От. Шанс тут 75%. Ну, інколи там не, було там, що один раз не зняв. А так, в основному він знімає. От. 3 атаки по одному посиленню з кожної. Тобто. Треба, щоб дуже там не повезло, щоб він не зняв. Стоїть корона, тут можна поставити любий артефакт на точність. Тому що треба, щоб зняти щит, зняти послаблення, треба точність. Плюс в Крісуса є штраф атаки. Цим він дасть собі ще живучість. От. По сетах точно так само, як в Броді. Крісус ну, ідеально сюди заходить. Далі. А далі все. Далі 4 ДД. Я їх ще не одягав нормально. Вони просто з Малінуса в мене приперлися. От. Еріч з сетом бафу. Фелісіті на розколі. Каспар. Ну, Флора з унікарна. Теж в кого є, то тут з цим босом питань не буде. Там буде 250-270 мільйонів, залежить від вашої ядра стихії і найголовніше від шмоту. От. Шмот у мене так собі, плюс ще для боса я не адаптував, це тут не потрібно, наприклад, такі от на підхіл, тому що дальніки дамагу не получають. От. Тому така команда. Теж покажу, як вона працює. Я таймінги не показав. Розігнався. Так. Управління. Такі в мене таймінги. Можете собі поставити якісь інші. Я попробував, в мене з такими таймами виходить набивати більше. От. Як? Ну, поясню. Так, я поставив 10.5. Я не пам'ятаю, чого я 9 поставив. Неважливо. 10.5. Felicity без таймінгів. Еріч в нас ходить останнім. Перша ходить Флора. Після неї Каспар. 15, 15,5 у мене. Ну, давайте подивимось вже, як бій проходить. Так.
Починається бій. Зараз бос накладає на себе щит. Крісос знімає щит. І зараз оці от посилення він помаленьку собі буде знімати. О, бачите, от одне не зняв, до речі. Чи зняв? А, зняв трохи пізніше. Або воно вже само поділося. От тепер штраф атаки, і от у нас пішов дамаг від Флори. Вже, до речі, 22 набили, да. І знову, все по кругу. Крісос посилення повинен зняти за цей цикл, поки буде Флори дамаг основний проходити. О, бач, зняв. І зараз дамаг 32 мільйони, зараз, опа, 65. То, ну і в штраф захисту, звісно. Підлаштовуйте так, щоб у вас не йшло в штраф, в блок, в бонуси, щоб не йшов основний дамаг Флори. І все, і буде у вас все працювати. Ну, давайте подивимось швиденько, як вони там наб'ють. От. Ну і поки б'ють, напишіть в коментарях, яких босів вам найважче підібрати команду, яких босів найважче бити. Може я наступне відео саме про того боса і випущу. Ну і ще один момент. Я якось думав, що все-таки буде простіше зібрати саме команду. Не так. Виходить так, що зараз на босів, на одного боса, наприклад, може бути 2 команди, 3 команди. Тобто, наприклад, на Васку його можна бити, і збором можна бити його, і ядом можна бити його, і темрявою можна бити, і заморозкою можна бити. Так само Крісоса, ну, боса Крісоса, теж можна бити там різними командами. Тобто, по-перше, це варіативність, тобто, да, більша варіативність. І в перші, якраз таки, перші дні, ну, перший тиждень і в другий тиждень ми можемо вибрати, наприклад, вдарити, ну, наприклад, збором, там, Васку, тобто можемо підібрати свою команду, яка в нас краще зібрана, під боса, на якому вони наб'ють просто більше дамагу. Раніше було не так, раніше там чітко було. От, яд повинен бити такого боса, лід такого боса. Тому не скажу, це не складніше, просто от для мене це довше розбиратися. Так як мені треба про це відео там зняти, ще ж. Це довше розбиратись, тому що нема такого, от бос появився, все, я по ньому зняв відео, все. Його б'є одна стихія. Це, ну, проще простого було. А так, я чого так подумав, бо от на Васку я зразу планував заморозкою, потім такий попробував збором його, а там збор 200 мільйонів набиває. Думаю, навіть не знаю, тобто, яку показати. Або показати і так. Але це набагато більше часу, це треба також. Тобто з цим є трохи не те, щоб склалося, це більше часу. Саме для мене, саме для гравців, ні, ну, для гравців, які не роблять контент, скажімо так. Для них це краще. Це реально простіше підібрати собі якусь пачку. Так, ну тим часом вони набили там 260 мільйонів. Я не буду зберігати, ще є тиждень. І вам, до речі, теж рекомендую, не спішіть. Не цей. Почекайте, ви прокачаєте ядро стихій. Ви зберете ще речі якісь, ви прокачаєте таланти. От, ну, не в останній день, хто там не любить в останній день, не бийте в останній день. От перед останній день, там, хто може в останній день ще краще. Вдарте, і у вас дамаг буде вище. В когось там на пару мільйонів, 5-6 мільйонів, в когось на, не знаю, на 50 мільйонів, на 70 буде більший дамаг. Тобто, якщо вам треба більше дамагу, то ви почекайте, покращуйте все і вдарте пізніше. От. А на цьому все з Вінярою. Дякую вам за перегляд. Пишіть, як я казав, про босів, яких вам
складніше всього пробити, яких може не розумієте. От, і можливо це буде наступний бос, якого я запишу. Але я все одно запишу всіх босів. Тому всім дякую за перегляд. Удачі!